У гімназистів 2-6 Б класу в тиждень 6 уроків звичайної математики та 2 уроки спецкурсу. Його викладає вчителька Майя Івасінько. Одне заняття спецкурсу – це розв'язування задач. І друге заняття спецкурсу називається «Математичні смарагди». Воно містить в основному задачі на розвиток логіки. Їм дуже цікаво, вони підхоплюють цю ідею і дуже активно включаються. Подобається спецкурс. Вчителька теж дуже подобається. Гімназистка Олександра каже, теж любить уроки з розвитку логічного мислення. Дитина не просто сидить собі на уроці, боже, я нічого не розумію, заберіть мене звідси. Про вчительку Олександра відгукується так. Вона має бути на одній хвилі з учнями. А так гімназист Денис. Майя Юрівна дуже крута вчителька. Вона сучасна, вона урок проводить не просто так, а тому, що вона це любить. Майя Івасінько розповідає, математика в школі була її улюбленим предметом і досі спонукає професійно рости. Тому, каже, і бере участь у різних конкурсах та курсах. Останній – обласний етап вчителю року, в якому вона перемогла. Директор Святослав Ратушняк каже, заслужено. Говорити про те, що вона лише вчитель математики – це нічого не говорити. Людина, в якої стільки енергії, і коли вона встигає, де вона бере час, її дуже люблять діти, вона має до них підхід. Вчителька веде 2 власні сайти для учнів та однодумців математиків і долучається до громадського життя, розповідає директор та показує сайт гімназії і розклад чемпіонату з Міксіке – усного математичного підрахунку, який започаткувала Майя Васінько, і в якому беруть участь 40 команд гімназистів. А це сертифікат НАСА вчительці та її учням за участь у проєкті спостереження за посадкою марсоходу. Уроків в Зумі і в Міті випускник минулорічний наш Юрій Ярош отримав 200 балів ЗНО з математики, вчителем є Майя Юрівна, і взагалі в тому класі було більше десятка дітей, які отримали 196, 198, 195 балів з математики. Учасники обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», розказує Майя, мали провести онлайн-уроки, в такому ж режимі виконувати тестові завдання. Майя Івасінько перемогла в своїй номінації серед 22 вчителів та, каже, планує розпочинати підготовку до всеукраїнського етапу. Це шанс зрозуміти свій власний рівень, рівень вчителя. Цього року конкурс проводили в 4 номінаціях, які, крім Майї Васінько, перемогу здобули директорка Хмельницького 9-го НВК Ірина Томич, вчителька трудового навчання 1-го Дерожнянського ліцею Тетяна Середюк і вчителька української мови і літератури Летичівського 2-го ліцею Ганна Ковальчук. У мене був просто шок. Я не знаю, я не могла дійти до цієї, і мені було важко в це повірити. Директор інституту післядипломної педагогічної освіти Віктор Очеретінко, на базі якого проводили обласний етап конкурсу, про специфіку цьогорічного освітянського змагання каже таке. Це перший конкурс, який проходить в дистанційних умовах. Він був надзвичайно складний для організаторів і для учасників. За його словами, всеукраїнський етап конкурсу «Вчитель року» стартує в квітні. Щорічно представники з Хмельниччини входять в число переможців на всеукраїнському конкурсі. За його словами, загалом в регіональному етапі всеукраїнського конкурсу взяли участь 320 освітян області. Світлана Поробок, Іван Вовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.